Палата представників Конгресу США проголосувала за імпічмент президента Дональда Трампа. Тепер це рішення повинен підтримати Сенат, у якому більшість мають республіканці – соратники чинного президента. Трампа звинувачують у зловживанні владою і тиску задля особистої політичної вигоди, а також у намаганні перешкоджати розслідування в Конгресі. Перше і головне обвинувачення ґрунтується на проханні Трампа до президента України Володимира Зеленського почати розслідування проти сина Джо Байдена, екс-віцепрезидента і потенційного суперника Трампа на виборах 2020 року. За версією обвинувачення, Трамп робив це в обмін на відновлення американської військової допомоги Києву на суму 391 мільйон доларів. Також за розпорядженням президента високопоставлені співробітники адміністрації відмовилися надати свідчення в рамках процедури імпічменту. І це другий пункт обвинувачення. Втім, експерти зазначають, що Сенат, найімовірніше, не підтримує дострокове припинення повноважень Дональда Трампа. Додамо, що це третє за всю історію США випадок, коли президент проходить через процедуру імпічменту. У 1868 році Палата представників проголосувала за імпічмент Ендрю Джонсона, а в 1998 році – за відставку Біла Клінтона. Проте жодного разу Сенат не підтримав імпічмент. А Річард Ніксон взагалі пішов у відставку в 1974 році ще до того, як процес імпічменту дійшов до голосування. Конгрес США схвалив виділення Україні загалом майже 700 мільйонів доларів фінансової допомоги, і це більше, ніж минулого року. Про це розповіла конгресвумен Марсі Каптур. Вона також заявила, що це свідчить про надійну та потужну двопартійну підтримку демократичного шляху України, вільною від російської агресії. Окрім цього, Комітет Сенату схвалив посилення санкцій проти Росії. Йдеться, зокрема, про заборону на транзакції, пов'язані із державним боргом Російської Федерації, заборону на операції в США і заморожування активів російських банківських структур, які вже перебувають під санкціями. На практиці це означає неможливість для цих банків вести стандартні доларові розрахунки через кореспондентські рахунки в банках США. Також пропонується ввести санкції проти інвесторів російських проєктів з видобутку скрапленого природного газу за межами Російської Федерації. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про захист прав людини в анексованому Росією Криму. Резолюцію про захист прав людини в Криму підтримали 65 країн. Проти виступили 23 країни, а 83 держави утрималися. ООН вимагає від Росії припинити підтримку зміни демографічної ситуації в Криму насамперед шляхом переселення туди свого населення, а також примусового виселення людей. Також організація засудила масові затримання активістів та захисників прав людини на основі звинувачень у підтримці тероризму, зокрема представників громадянської ініціативи «Кримська солідарність». Резолюція засуджує практику призову чоловіків до Збройних сил Російської Федерації та кримінального переслідування тих, хто відмовляється від служби державі-окупанту. Також у резолюції є вимога негайно звільнити всіх незаконно затриманих громадян України та забезпечити їхнє безпечне повернення на батьківщину. У документі ООН для оцінки ситуації в Криму вперше застосовується термін «агресія». Представник України в ООН перед голосуванням заявив, що наша країна доб'ється деокупації півострову. Голосуючи за цю резолюцію, міжнародна спільнота посилює свою політику невизнання будь-яких спроб перекреслити кордони за допомогою військової сили з порушенням принципів Уставу ООН, у тому числі поваги до суверенітету та територіальної цілісності країн. Крим є і залишатиметься невід'ємною частиною України. Резолюція, яка приймається сьогодні, стане важливим інструментом, щоб припинити усі порушення прав людини та зловживання по відношенню до мешканців Криму та допоможе неминучій деокупації українського півострова. У Венесуелі стали з'являтися доларові магазини, в яких продаються американські товари. Це стало можливим завдяки послабленню економічного контролю в країні. Тепер підприємці безпосередньо закуповують продукцію в таких американських оптових продавців, як Костко і Walmart. Мешканці Каракаса можуть знову купити давно забуту пасту Нутелла і печиво Орео. Люди просто в шоке, когда видят большую бутылку шампуня Пантин. Его у нас не было лет 5 или 6. Заходя к нам, люди первым делом восклицают: «Ого, я помню, это было у нас 8 лет назад». У Каракасі з'явилося вже 120 таких доларових магазинів. Це в кілька разів більше, ніж звичайних супермаркетів.
У нас больше не производят качественных товаров, как раньше. Нам этого не хватает, но мы можем купить импортные высококачественные продукты по хорошей цене. Експерти кажуть, що президент Ніколас Мадуро пішов на послаблення, щоб врятувати економіку від повного краху від американських санкцій. Торгівлю допомагає вести компанія з Флориди. Вона доставляє товари до Венесуели у вантажних контейнерах. Її діяльність не порушує санкції, оскільки вона співпрацює тільки з приватними підприємцями, які не мають стосунку до влади Мадуро.